Як кажуть, не Цукенбергом єдиним. Лише нещодавно ми розповідали про американського мультимільйонера та очільника компанії Мета, який активно будує на Гаваях таємний комплекс за 100 мільйонів доларів. Дивакуватий розробник Фейсбуку серйозно готується до можливого апокаліпсису і активно закликає до цього друзів-мільярдерів. Одне з найкращих у моїй системі – це те, що вона впізнає людей, які до мене приходять. Якщо потрібно, автоматично впускає їх всередину, а потім сповіщає мене про гостей. Ідея настільки сподобалася товстосумам по всьому світу, що вони почали вишиковуватися у черги за новомодною нерухомістю. Замість розкішних апартаментів над землею, мільярдери вирішили додати до них не менш розкішні та вишукані підземні хороми. У таких бункерах їх власники ховаються не тільки самі, а й зберігають там автопарк, коштовності та витвори мистецтва. Так, приміром, швейцарська компанія, що спеціалізується на виготовленні величезних укріплених підземних бункерів для найвпливовіших людей світу, трохи підняла завісу над тим, як у разі апокаліпсиса переживатиме кризу еліта, знаменитості та мільйонери. Така конструкція побудована відповідно до специфікацій НАТО з тих самих матеріалів, що використовуються для будівництва атомних електростанцій. Подібні бункери повністю герметичні і за потреби можуть ізолюватися від зовнішнього світу на довгі місяці. Все тут враховано до дрібниць, у разі чого через вертолітний майданчик власники бункера спускаються вниз і потрапляють на величезний підземний паркінг. Потім проходять через повітряний шлюз і опиняються у самому бункері, де можна за бажанням розмістити конференц-зал, комфортабельні спальні, критий сад, спа-салон та інші зручності на вибір замовника. Середня площа такого елітного укриття рідко сягає менше 1000 квадратних метрів. Компанія зазначає, що їх бункери вже зводять у багатьох країнах ЄС, Великій Британії, США та Об'єднаних Арабських Еміратах. Цікаво, а чи мають щось на кшталт цього і українські багатії? Пишіть нам свої думки з приводу цього у коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Спеціально натреновані гуси, якими залякують засуджених у в'язниці. Пернаті, що тримають у страху кілька тисяч дорослих чоловіків. Це схоже на чергові страшилки російської пропаганди. Нашим військовим стали відомі подробиці проєкту, який реалізували у лабораторіях Харкова та Одеси. Його ціль – вивчення можливості розповсюдження особливо небезпечних інфекцій через мігруючих птахів. Але якщо серйозно, то насправді віднедавна гуси замінили усі собачі патрулі в одній з тюрем Бразилії. Мова йде про доволі похмурий виправний заклад, яких по країні хоч греблю гати. У Бразилії, що займає третє місце в світі за кількістю ув'язнених, більше хіба що у Китаї та США виправні заклади доволі суворі, тож здавалося б гусям там не місце. Але вони, як ніхто, краще підійшли на роль наглядачів. У нас є електронне спостереження, особисте спостереження. У нас на вишках постійно пильнують охоронці. І на сам кінець у нас є наші гуси, які замінили нам сторожових собак. Зо два десятки гусей патрулюють зелену зону між внутрішнім парканом в'язниці та височенною зовнішньою стіною. Співробітники кажуть, що пильність гусей виявилася куди кращою за сторожових собак. Щойно хтось почне наближатися до огорожі, пернаті сприймають це як посягання на власну територію і підіймають галас. Маю зізнатися, розводити тут гусей набагато простіше і набагато безпечніше, ніж собак, які були тут до цього. Тож із цими гусьми краще в га-га-га не грати. До речі, умови утримання у цих тюремних наглядачів доволі непогані. За сумлінну роботу їм навіть збудували на території в'язниці особистий басейн. Ну чим вам не королівські умови? –
зробив найбільшу кількість обертів, тримаючись за електровикрутку, що застрягла у стелі. Примудрився розламати поміж лопаток пластинку печива, або найшвидше в світі пробіг 100-метрівку навкарачки. Щороку до книги Гіннеса диваки з усього світу надсилають тисячі заявок на встановлення рекордів. Тож саме час підбити підсумки 2023 року та розповісти про найсмішніші із них. День Святого Валентина – романтичне свято, яке ніколи не обходиться без незабутніх сюрпризів. Але навіщо купувати новий телефон, плаття чи каблучко, коли натомість можна подарувати найдовший в світі поцілунок? І не де-небудь, а під водою. Бет Ніл з Південної Африки та Майлз Клутьє з Канади цілувалися під водою в басейні цілих 4 хвилини та 6 секунд, що зробило їх новими рекордсменами в підводному виді поцілунків. А ви би витратили півроку на щоденні тренування, аби побити, приміром, такий рекорд Гіннеса? Так вам не здалося. Хлопчина примудрився одночасно набивати м'яч головою та знімати по одній футболці. Зрештою, заради рекорду він зробив це аж 23 рази. Цікаво, поки цей рекордсмен вдягався, він часом не спітнів? Якщо це здається вам верхівкою дивацтва, то не поспішайте. Ми ще не дісталися Японії. Там, як відомо, проживають іще ті диваки. Готові на все заради рекорду. Там тамтешній фермер цьогоріч став рекордсменом завдяки редису, але не звичайному, а найважчому у світі. Японцю вдалося виростити у власному городі майже 46-кілограмового монстра. До речі, напередодні рекорд теж належав жителю країни Сонця, що сходить, і протримався цілих 20 років. Тоді редис-велетень заважив цілих 30 кіло. І наостанок рекорд, який не залишить байдужим жодного любителя солодкого. Як вам найбільша сукня-торт вагою у 131 кілограм? Диво дизайну та кулінарії представили під час швейцарського всесвітнього весільного ярмарку. Охочих скоштувати шматочок солодкої перемоги від встановлення рекорду було хоч відбавляй. А який рекорд цьогоріч здивував найбільше саме вас? Пишіть у коментарях та не забувайте ставити лайки цьому відео, адже Україна сьогодні працює саме для вас. Жінка без чоловіка, як поле без господаря. Ця стара індійська приказка грає із представницями слабкої статі у майже 1,5 мільярдній країні поганий жарт. Більшість жінок у традиційних індійських родинах не те, що не мають права голосу, а й повністю залежать від чоловіка та його забаганок. Коли я була молодшою, я просто боялася їздити у громадському транспорті. Ніколи не знаєш, як місцеві чоловіки будуть на тебе дивитися і чи будуть тебе зачіпати. Просто огидно, як вони дивляться на дівчат, оглядають з ніг до голови, переслідують. У країні майже суцільного патріархату індійським жінкам часто не позаздреш. Майже щодня багато із них стають жертвами побиття або й того гірше. Мешканець Індії мечем відрубав голову дружині через те, що вона вчасно не принесла йому улюблений напій. Ця моторошна історія сталася напередодні в місті Газіабад, що в індійському штаті Утар-Прадеш. Чоловік на ім'я Драхамвір довгий час сперечався із дружиною через свою пристрасть до чаю. 50-річна жінка раз за разом стверджувала, що чай шкідливий для його здоров'я. Проте чоловік її не слухав і продовжував вживати улюблений напій. Коли дружина одного ранку в черговий раз проігнорувала його прохання, чоловік розлютився. У пориві гніву він схопив меч, який зберігав удома, накинувся на дружину і відрубав їй голову на очах одного із синів. Наразі злочинця розшукує поліція. До речі, для Індії подібні жахіття чи не щоденна норма. Там, зокрема, поліція затримала і 60-річного чоловіка, який теж убив свою дружину, але цього разу за те, що вона не нагодувала його вечерею.
Підхмелений глава сімейства розлютився через те, що дружина не несла йому їжу та вистрілив їй у голову. До речі, згідно із результатами місцевого опитування, проведеного на замовлення уряду, понад 54% чоловіків і 51% жінок в Індії вважають нормальним, якщо чоловік б'є дружину. Погодьтеся, дикість, як для 21-го століття. Уже от-от і світ зустрічатиме новий 2024. І буквально в ці хвилини о 12-й годині за київським часом Новий рік настає для жителів островів Лайн та Кирібаті. Тож вітаємо з Новим роком! Ми підготували для вас цікаву підбірку і розкажемо, в якій послідовності країни світу зустрічатимуть Новий рік. Ну що ж, поїхали! О 13-й годині за київським часом Новий рік прийде до Нової Зеландії та Фіджі, за годину – на Камчатку та Маршалові острови. Із 14-ї до 15-ї святкуватимуть різні частини Австралії. За нею – Південна та Північна Корея та Японія. Китай, Малайзія, Філіппіни та острів Балі зустрічатимуть 2024 о 18-й годині. Індонезія о 19-й. О 20-й годині святкуватимуть Бангладеш, Шрі-Ланка, а за 15 хвилин – Непал. О 20.30 Новий рік прийде до Індії. А за півгодини – до Туркменістану, Узбекистану, Пакистану та Киргизстану і Мальдів. Афганістан зустріне свято о 21.30, а Вірменія, Азербайджан, Грузія та Об'єднані Арабські Емірати – о 22.00. На годину раніше за Україну відсвяткують Туреччина та Білорусь. Ну і країна Гній, яку навіть не хочеться називати. Разом із нами у 00.00 за київським часом у новий 2024 рік увійде Молдова, Греція, Румунія та Фінляндія. Далі щогодини Новий рік зустрічатиме спершу частина Африки і Центральна та Західна Європа. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Норвегія, потім Велика Британія та Португалія. О 4-й годині ранку 1 січня святкуватиме Бразилія, за нею Східна Канада та Карибські острови. І лише о 7-й годині ранку Новий рік дійде до США, Вашингтону, Нью-Йорку та столиці Канади. Happy New Year! Найпізніше Новий рік зустрінуть мешканці Самоа о 13-й годині 1 січня. За добу Новий рік зустріне майже вся планета. Виключення – 8 країн, що святкують в інший день. Серед таких Ізраїль, де свято Рош Гашана відзначається за місцевим календарем восени. І Саудівська Аравія, де зміна року відбудеться в день весняного рівнодення 21 березня. А 1 січня – святкування під суворою забороною. Також в березні святкує Іран за перським календарем. У квітні Новий рік зустрічатиме Бангладеш. Китай, В'єтнам і Південна Корея святкуватимуть за власним календарем у січні-лютому. Але подекуди 1 січня таки визнане офіційним святом. В Індії свято офіційно відбудеться 22 березня. Ну що ж, такі новини. З прийдешнім Новим роком кожну родину миру, тепла, добра, достатку і, звичайно, найскорішої перемоги нашій Україні. З Новим роком!
Пішов із донькою на риболовлю, а повернувся ледь не мільйонером. У США батько із 6-річною дитиною ловили собі обід на озері Мічиган, коли сонар їхнього човна помітив щось дивне на дні водойми. Мене підізвала донька, яка сиділа позаду. Вона думала, що на сонарі великий восьминіг. Але я точно знав, що це не він. Я був майже впевнений, що на екрані були рештки старого корабля. Американець сильно розхвилювався. Якщо на дні озера дійсно стародавній корабель, всередині можуть бути справжні скарби. Тим паче лише кілька місяців тому у якихось 2000 кілометрів звідти, у водах Багамських островів, шукачі скарбів знайшли уламки схожого затонулого корабля. Іспанський галеон 17 століття, відомий як Богоматір Чудес, свого часу був протаранений іншим кораблем, зіштовхнувся з рифом та пішов на дно, забравши з собою більшу частину команди із 650 людей. Не менш трагічна доля, як виявилося, спіткала і знайденим Тімом Волоком і його донькою корабель. Як вдалося з'ясувати, на дні озера спочиває Баркентина – тримачтове морське парусне судно. На дно воно пішло у 1871 році, коли йшло крізь густий туман найсмертельнішої лісової пожежі в історії США. Тож, як виявилося, ніяких скарбів на борту не було. Та американець разом із донькою не засмутилося. Для них набагато цінніша сама історія. Бо хто ще може похизуватися тим, як у 6 років пішов ловити з батьком лосося, а упіймав 30-метрове судно. Тоді я сказав доньці, що це дуже круто. Мабуть, вона єдина дитина у школі, яка може похизуватися тим, що знайшла затонулий корабель. Про кращий новорічний подарунок годі й мріяти.